Мешкаш в дужім місті, в старих щанах, і маєш уж дощ тих самоходів і хаосу міста. Бракуючи свіжаку повітря, хочеш бути ближче до натури, хочеш свіжих овочів і важів? Так, мам для тебе заєбісту пропозиція. Дом близько єзера і соснового лясу. Ту маєш нескончене зелене поле і дуже місце, щоб робити, що хочеш. Ідеальне місце як для інтровертиків, так і для екстравертиків. І жалі маєш дуже людей обох себе, можеш спензиш час сам. А ежелі не маєш нікого, але хочеш, 300 бакс. То значиш ту велю приячув. Ящурки, єжики, недведі і дикі пси. Не бендиш ту мяв проблему з інтернетом. Бого попросту ту нема. Не воунт. Зачни мешкач юж діщ. Я чую ящурки, ежики, недведь и джекепсы. Yeah.